Володимир Калашніков, фермер, приїхав із села Підлісне Новоодеського району. Чоловік говорить, систему ще не випробовував, тому не знає, як вона працюватиме. Ну, так як ми живемо в селі, то предметом цієї справи, я думаю, буде не дуже легко. Чому? Тому що у формі онлайн, да, звіти, требують якісь терміни і сроки. Ти сьогодні не передав його в форму онлайн. Чому не передав? Слабий інтернет. Деяких людей взагалі немає комп'ютерів. В цьому плані треба вчитися. Мало того, не всі фермери, не всі бухгалтери, не всі спеціалісти володіють ще цією формою звітів. Так що, я думаю, з цими ділами паралельно треба і вчитися. Що собою являє онлайн-реєстр, розповіла Ірина Кіріна, начальниця відділу департаменту сільського розвитку Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. В першу чергу впровадження реєстру розраховано на допомогу аграріям, сільгосптоваровиробникам, тому що для них це, по-перше, буде джерело достовірної інформації про наявні державні програми, про їх напрямки, механізм їх надання, критерії отримувача коштів, терміни подання документів та розгляду. По-друге, вони полегшать їхня участь в участі, вірніше, полегшиться їхня участь чи доступ до цих програм, оскільки всі довідки, які вони раніше збирали по різним інстанціям в паперовому вигляді, вони зразу зможуть їх підтягти з цього реєстру, бо вони всі тут будуть. Володимир Попов, один із розробників системи, говорить, за допомогою такого онлайн-сервісу можна буде дізнатись про земельні ділянки, які перебувають у власності та користуванні, зареєстрованих тварин тощо. Всіми цими діями, які ми робили, ми спробували вирішити декілька речей. По-перше, це один з варіантів держави в смартфоні. По-друге, це безкоштовний, я наголошую, реєстр. Це досить важливо, як ми знали, спілкуючись з людьми з областей. По-друге, це реєстр, який дозволяє самореєстрацію. Тобто немає потреби ходити по кабінетах і так далі. Людина сама може зайти, побачити себе, як держава її бачить, як вона представлена зараз в чотирьох реєстрах, які ми об'єднуємо. Тобто ми не дублюємо інформацію, ми використовуємо інформацію в режимі онлайн з чотирьох державних реєстрів. Це реєстр речових прав, реєстр юридичних осіб, реєстр тварин та Держгеокадастр. Для впровадження пілотного проєкту нами було обрано три ОТГ. Це найбільші ОТГ, це Снігурівська ОТГ, Баштанська ОТГ та Новобузька ОТГ. Наші фахівці пройшли навчання зі спеціалістами, фахівцями Мирового банку. І десь 15 січня ми розпочинаємо роботу реєстра. Будемо виїжджати в ці ОТГ, будемо збирати малі фермерські господарства, одноосібні господарства і будемо їм допомагати реєструватися в зазначеному реєстрі. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.